У Дніпрі керівниця обласної реабілітаційної лікарні оголосила голодування. Через реформу, яка розпочалася з 1 квітня, лікарі країни не матимуть заробітної плати. Зараз, якщо лікарні виплатили аванс, то на заробітну плату, за дуже маленьким винятком, грошей немає. Щоб медики Дніпропетровської області до кінця року отримували зарплату, треба 1 330 000 000 державної субвенції, а нашому регіону виділили 300 мільйонів, тобто 4,5 рази менше, сказала Шевченко. Нічого дивного, схожа ситуація всюди. Наприклад, як отримуватимуть медики квітневу зарплату – питання. Про це розповів голова депутатської комісії з питань охорони здоров'я Закарпатської обласної ради Роман Шніцер у інтерв'ю М-студіо. Коли обговорювалися тарифи і обговорювався процент від ВВП, скільки коштів буде виділено на охорону здоров'я, це була одна цифра. Коли ми дійшли до конкретних дій, з неї ледь залишилася половина. Ми навіть не доотримуємо то, що ми мали історичний бюджет 2018-2017 року. В умовах пандемії та епідемії кожна лікарня автоматично перетворюється на інфекційну лікарню. Наступає другий етап реформи, і ми маємо за кожного хворого отримувати кошти. Так? Але ж в той же час ми всіх хронічних хворих, ми всіх планових хворих виписали, ми приймаємо тільки ургентних хворих і хворих, які є інфіковані коронавірусом. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, роблячи зараз все для того, щоб захистити життя наших краян, заробити собі хоча б напівзарплати? Тим часом на пандемію зважати не стали. Прийшло 1 квітня, і медикам стало не до сміху. Почали освоювати програмове забезпечення. Що почалося? А почалося то, що зараз люди сидять і освоюють комп'ютер, освоюють програми. До речі, ці програмні продукти тільки зараз проходять акредитацію в НЦЗУ. НЦЗУ – сама організація, яка, в принципі, повинна провести проплату за кожного пролікованого хворого, не готова прийняти і обробити цю інформацію. Почалися в авральному порядку побудова ще одної серверної. Роман Шніцер каже, іноді доводиться чекати по 2-3 години, поки інформація буде отримана на загальний сервер. Пацієнтам вже доводиться елементарно очікувати. Нагадаємо, медики приймають хворих у масках, захисних костюмах, а адміністрації закладів доводиться витрачати 70% часу на відписки. І це все на період епідемії, де далеко не всі медичні заклади готові до прийому пацієнтів згідно з усіма алгоритмами. Якщо враховувати цей ресурс, ті можливості області, то вона готова. Якщо враховувати ту готовність, яка би мала бути, де захищений на 100% лікар, де захищений на 100% пацієнт, де є чітко відображені 4 потоки хворих, де потоки хворих, потоки медперсоналу не пересікаються, де потоки підтверджених і непідтверджених хворих не пересікаються, де чисті хворі з підтвердженими, непідтвердженими, з інфікованими також не пересікаються. Ну, такі умови на сьогоднішній день поки що, хай буде в трохи примітивному виді, не я бачив тільки в обласній клінічній лікарні імені Новака. Там ці умови створити можна. Але знову ж таки, це не функція обласної клінічної лікарні за цю функцію виконувати. Йдеться про те, що онкокардіо та іншим хворим і надалі надають, адже цих хворих найбільше. А в районних лікарнях у лікарів, медсестер та іншого персоналу клопотів не менше. Україна живе в періоді карантину, який наразі продовжили принаймні до 11 травня. Фахівці та управлінці від медицини кажуть, не розуміють, чому не можна було перенести старт другого етапу медичної реформи, згідно з якою лікарні повинні забезпечувати себе коштами самостійно. Це велике питання, до якого свого часу чиновники не дослухалися. Нагадаємо, з питанням відтермінування реформи до уряду зверталися й народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк. У зв'язку з тим, що лікувальні заклади приймають тільки ургентних хворих та хворих на ковід, ми адресували питання заступнику міністра охорони здоров'я. Чи можуть медичні працівники розраховувати на повноцінні заробітні плати з початком реформи?
Ми заборонили постановою Кабінету міністрів України приймати планові госпіталізації і планові операції. В той же час Національна служба здоров'я України внесла зміни до договорів, і перші 3 місяці, коли ми країна буде перебувати в карантині, вона буде оплачувати історичний базовий бюджет для цього закладу, тому ні скорочення лікарів, ні зменшення зарплат не повинно відбутись. В разі, якщо такі випадки будуть відбуватись, ми будемо реагувати досить жорстко до керівників і управлінців цих закладів охорони здоров'я. Віктор Ляшко каже, допускають, що певні питання реформи переглядатимуть уже найближчим часом. Наразі ми розглядаємо всі питання щодо медичної реформи. Запроваджується новий пакет COVID, який буде фінансуватись для закладів, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. А також дивимося на всі нюанси, прорахунки, які, можливо, були. З першого місяця ми зараз будемо в реформі, після цього будемо пропонувати уряду переглянути, подивитися або внести якісь корективи для того, щоб в першу чергу забезпечити медичних працівників якісною ринковою заробітною платою, і друге, щоб українці отримували якісну ефективну медичну допомогу.